9 ранку працівник комунального підприємства з організації дорожнього руху Віталій Дмитриченко копає яму, аби встановити знак «Зона паркування». Каже, її глибина повинна бути 70 сантиметрів. Все залежить від ґрунта, який ґрунт. Міська територія, тут багато строїтельного мусора. Я думаю, що за годину зробимо. Такі роботи наразі проводять в центрі міста. Тут планують облаштувати 300 додаткових паркомісць, каже виконувач обов'язків директора підприємства з організації дорожнього руху Сергій Чернов. Було обстежено центральну частину, визначено 23 місця, де можливе запровадження додаткових паркомісць. Якщо є можливість, дорожні знаки встановлюють на опорах освітлення, говорить інженер-технолог з організації дорожнього руху Іван Юрченко. Водіям паркувальні зони – це не означає, що вони звільняють водія від виконання інших правил дорожнього руху. Тобто, де є пішохідні переходи, попадають в зону паркування, заїзди в двори, інше. Все правила дорожнього руху в цьому випадку мають виконувати згідно правил. Директор департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Вінницької міської ради Михайло Варламов каже, облаштування паркомісць проводитимуть і в інших районах міста. Комунальним підприємством наразі встановлюються дорожні знаки, які дозволяють паркування. Ми спеціально вибрали ті місця, які не заважають руху громадського транспорту. Детальний перелік місць, на яких можна паркуватися, зазначений на геопорталі міста, який доступен на сайті Вінницької міської ради. По завершенню робіт зі встановлення знаків та за сприятливої погоди комунальники розпочнуть наносити дорожню розмітку. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.